Ще раз доброго дня. Я дякую за можливість черговий раз поспілкуватися в такому форматі, тому що ми гарно пройшли разом з вами цілий рік. Справа в тому, що 14 вересня минулого року я був призначений начальником головного управління ДФС в Чернівецькій області. І хочу вам передати, а через вас і нашим платникам, і тим телеглядачам, які будуть дивитися, або тим, хто буде читати друковані засоби масової інформації, ту частку позитиву, тому що вже традиційно ми будемо доносити позитивну інформацію про результати нашої роботи. Чому традиційно? Бо дехто вже звик, так? А насправді ці цифри даються тяжкою, клопіткою працею людей, платників податків, які заробляють свої гроші і сплачують справно до бюджету, засобів масової інформації, представників громадськості, які роз'яснюють зміни в законодавстві, податківців, які виходять на перевірки, які обліковують платежі. І тому хочу принагідно всім подякувати за гарну конструктивну співпрацю. Що стосується цифр. За 8 місяців цього року перед нами стояло завдання до державного бюджету мобілізувати 503 тисячі. І ми виконали це завдання з перевиконанням. 503 мільйони. Ми виконали це завдання на 575 мільйонів. У відсотках це значить 114%. І якщо в попередні періоди ми намагалися виконати завдання, і свято на нашій вулиці було тоді, коли ми виконували, справлялися з завданням, то ці цифри 114% вже традиційно виглядають якось із замало, да? Традиційне перевиконання. Що стосується місцевих бюджетів, перед нами стояло завдання 667 мільйонів мобілізувати до бюджету. Ми справилися з цим завданням у розмірі 738 мільйонів, що у відсотках складає 110%. І тому дуже дякую, що патріотизм виливається в гроші, гроші, які надходять до бюджету. Але багато хто каже, що для цього є і об'єктивні причини. Так, справді, відбулися зміни в законодавстві. Але я не втомлююся повторювати. Якщо у нас є в кишені 1000 гривень, і з них ми можемо заплатити 100 гривень податку, то як би ми їх не назвали, чи податок на прибуток, чи ПДВ, чи ПДФО, ми все рівно сплатимо 100 гривень податку. І те, що надходять кошти до бюджету, якраз свідчить про те, що кошти йдуть до бюджету. Якщо перевести перевиконання в кілометри доріг, бо актуальним на сьогодні є питання ремонту доріг, то хочу сказати, що додатково до місцевих бюджетів, додатково понад завдання, які перед нами стояли, ми забезпечили надходження разом з платниками податків у сумі 185 кілометрів доріг, капітального ремонту доріг. Тобто за ці кошти можна було на території Чернівецької області здійснити капітальний ремонт 185 кілометрів доріг. Це понад ті завдання, які стояли у тих бюджетах, які були прийняті на початку року. Що стосується в місті Чернівці, там теж основна частка в області – це місто Чернівці, яке дає від 78 до 80 всіх надходжень в області, то можете собі уявити, яка сума там. Тепер хотів би навести деякі яскраві приклади, щоб люди зрозуміли, куди ми рухаємося і які тенденції, бо, перш за все, приклади з нашої роботи. Наприклад, дуже часто я читаю публікації, чую висловлювання з приводу конфіскації з незаконного обігу підакцизних товарів. Так? От який стан справ там? Кількість товарів, яка конфіскована в цьому році, у порівнянні до відповідного періоду минулого року, складає в 9 разів більше. В 9 разів покращилася робота. Далі. Я вже наводив приклад, але оскільки сьогодні хотів би прозвітувати про період за рік,
то хочу навести яскравий приклад нашої успішної роботи. Це так звана операція «Горіхи». Це коли за сезон 2013 року, всіх надходжень від всіх суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснювали діяльність на території Чернівецької області, надійшло платежів всіх видів податків в розмірі 6 тисяч гривень. І за сезон 2014-2015 року 21 мільйон 800 тисяч гривень. Відчуваєте різницю? 6 тисяч гривень і 21 мільйон 800 тисяч гривень. Далі. Держава справді дуже ліберально ставиться до тих, кому сьогодні найважче, до дрібного підприємництва. І дійсно спрощуються процедури реєстрації, зняття з обліку, там є суттєвий прогрес. Але, на жаль, таке наше суспільство, частинка такого суспільства, де хтось використовує такий лібералізм у стосунках держави і бізнесу в своїх корисливих мотивах. Про що я говорю? Зокрема, нашим підрозділом податкової міліції відпрацьовано суб'єкта підприємницької діяльності, який здійснював підприємницьку діяльність на території Чернівецької області, здійснював завезення товару із Китаю, знаходився на спрощеній системі оподаткування, в рік завозив близько 40 контейнерів, загальна вартість товару в кожному з контейнерів якого була близько 240 мільйонів гривень. При цьому декларував 40 мільйонів гривень. Занижена митна вартість в 6 разів. Відповідно і надходження до бюджету в 6 разів. Попри те, що він взагалі не мав права знаходитись на спрощеній системі оподаткування, як підприємець. Тому деякі підприємці, на жаль, попри те, що поруч стоїть колега, який зводить кінці кінцями ледве і сплачує ледве єдиний податок, цей при такому товарообороті і таких сумах сплачує теж такий же ж мізер. От цих суб'єктів підприємницької діяльності, мабуть, і потрібно відпрацьовувати, і саме на них спрямована робота тих, з ким краще справи не мати – податкової міліції. Робота з громадськістю, всі знають, ми неодноразово про це говорили, що ми, можливо, єдиний територіальний орган державної влади, при якому була створена громадська кадрова рада. Всі кадрові призначення в нас відбулися через рекомендації громадської кадрової ради. Крім того, пізніше була створена громадська кадрова рада, відповідні підрозділи, які вже працюють за напрямками. І мені особливо приємно, що там є активні люди, які не просто формально відносяться до роботи, а беруть активну участь у нашій безпосередній вже діяльності. І, як приклад, хочу навести уже їхню результативність в тому, що ми від себе зробили пропозиції змін до законодавства, ми відпрацювали у деяких напрямках контрольно-перевірочної роботи. Дійшло до того, що люди настільки активні, що хочуть брати участь в перевірках. Це добре, і я підтримую таку активність громадськості. Чому? Бо завжди пропонував громадськості долучитися до роботи громадськими інспекторами. Наприклад, от вчора, останній приклад, стою на заправці, чекаю свій чек. А на заправці 8 колонок. При цьому 7 інших, таких же ж, як і я, споживачів, не дочекались свого чеку, розвернулись, пішли до машини. І при цьому я більше впевнений, що цих 7, хто не взяв свій чек, вони скаржаться на те, що дороги в поганому стані, що під'їзди не ремонтовані, що низька зарплата. Але вона не зміниться до того часу, поки в бюджеті не буде грошей. А в бюджеті не буде грошей до того часу, поки ми не будемо брати чеки. Бо перший штраф за невидачу чеку – гривня. І, на жаль, таке ліберальне законодавство, звичайно, ми відпрацьовуємо, виходять наші інспектори, донараховують, але цього недостатньо. Це, я вважаю, що там ще є суттєві резерви. І ті, що поїхали ваші колеги, то вони, напевно, не через те, що чеки не давали, тому що черга була велика. Чи інше? Вони ж заплатили гроші, мали би отримати чек. Розвернувся, пішов, не взяв. Це основні моменти, які я хотів сказати. Залишу більше часу для запитань, а вже під час запитань, можливо, більш широко розкрию тематику, яка сьогодні є темою нашої прес-конференції. Дякую. Так. Питання.
Перше, судячи з того, що ви сказали, ви намірені працювати довго і плідно, і ті кадри, що у вас були призначення, фільтрування кадрів, свідчить про те, що ви не маєте наміру спускати пару. Але з другого боку, кілька тижнів тому наш великорозумний прем'єр сказав, що фіскальну службу розігнати, податкову поліцію розігнати, де стиковка, як вона відбувається. І другий момент про дороги. Про ці дороги вже просвистіли вже кілька місяців, але віз і нині там. Що ви можете сказати нового в плані того, що саме за рахунок додаткових коштів, які буде давати фіскальна служба, в області збільшиться кількість відремонтованих, а то й новозбудованих доріг? Дякую. Дякую. Два дуже важливі питання. Я це навіть намагався своїх колег заспокоїти після такого емоційного виступу прем'єр-міністра, тому що ми маємо його поважати думку, будь-яку, яка би не була, бо він сьогодні займає дуже високий пост. Але хотів би попросити, щоб ми не оцінювали всіх під одну гребінку. Бо є ті, хто заслуговують в тому числі і на подяку за роботу, а можливо є і ті, кого треба розігнати, я не заперечую. І дуже важливо, щоб нас оцінювали по результатах нашої роботи, бо красномовніше за нас говорять тільки наші справи. А що стосується доріг, то ми той орган державної влади, який забезпечує надходження до бюджету. А розпорядником коштів є в Чернівецькій області служба автомобільних доріг. Бюджет приймають депутати. Тому не втомлююсь повторювати, що разом ми можемо більше. І коли я роблю певні заяви вже не суто з нашої щоденної роботи, а в тому числі як мешканець цього міста або цієї області, то просив би сприймати їх не як образу малої дитини, а як підказку або застереження, щоб не повторити якихось помилок з минулого, коли дії або бездіяльність влади приводили до якихось моментів не зовсім приємних історії нашої держави. Можна запитати ще раз? Дякую. Скажіть, будь ласка, чи будете ви йти на вибори міського голови? І чи ви вже від якої політичної сили? І чи вважаєте ви, що ви вже зробили все можливе на ниві реформування податкової? І чи вже достатньо ви грошей до бюджету принесли? Резерви є завжди. Дякую за гарне питання. Воно актуальне сьогодні, особливо коли наближаються вибори. Ми будемо чути дуже багато якихось ситуативних заяв, звернень, звинувачень. То просив би принагідно донести до виборців, до мешканців нашого міста і області, щоб вони не реагували ситуативно на такі заяви, звернення або звинувачення. Тому що не тільки потрібно працювати місяць перед виборами. І робота наша не заключається в тому, що взяв участь. Бо останнім часом я дивлюся, що дехто з тих, хто претендує на високі посади, наскладали на останній місяць перед виборами якихось заходів і не встигають в репортажах звітувати, де вони взяли участь. Я думаю, що потрібно працювати весь час, і я намагався саме так працювати з вами разом. Дякую за співпрацю, гарно. А з приводу вашого актуального запитання, мені задав зустрічне запитання мій колега. Дуже грамотний чоловік, до якого я дуже часто прислухаюся, бо він знаний в області політолог. І він каже: Михайле, а поясни, будь ласка, сам собі і людям, чому ми вже асоціюємо тебе як успішного державного службовця, який має добрі результати у податковій, чому говорять, що ти збираєшся йти кандидатом на посаду міського голови? І, мабуть, питання залишиться поки що відкритим. Бо я збираюся жити в цьому місті, тут будуть жити мої діти. І просив би того, хто сьогодні виконує обов'язки міського голови, хто обраний міською територіальною громадою, не боятися слова піар,
а сісти перед камерами і прозвітувати про свою роботу, про те, що ним зроблено за період діяльності, і, можливо, справді буде оцінено достойно, бо в якомусь колі ми проведли мозговий штурм і спитали, а чим запам'ятався нам міський голова за 2 роки. І питання залишилося теж відкритим. З приводу, від якої політичної сили, я і це теж питання пам'ятаю, дякую, воно актуальне. Бо один інший мій колега, який йде на вибори, сказав, а чи є в тебе політичні домовленості з політичними силами про висування? І я сьогодні, не буду кривити душею, відповів, що кілька політичних сил пропонували висуватися кандидатом від них, і я поважаю ці політичні сили, вони достойні. Хотілося б бути ближче до людей, найближче до людей. І, мабуть, в цьому і заключається роль міського голови, в тому, щоб він був представником територіальної громади, був представляв там більшість, тому і 2 тури вже законодавчо узаконили. Да? А з приводу, чи будуть, то я відповів так, що мені політичні домовленості потрібні не з політичними партіями, а з мешканцями міста Чернівці. Ну, це зрозуміло, але все-таки можна конкретніше. Так, ні, по першому питанню. І так, ні. Бо з першої відповіді випливає, ніби ви не йдете, а з другої відповіді, ніби ви так і гострите лиші трохи. Дякую. Дякую за вашу наполегливість. Я такий же цілеспрямований, як і ви. І саме, мабуть, це є мотивацією, можливо, взяти участь у виборах. Тому що я завжди хотів би, щоб все відбувалося природньо. І коли чиновник грає на бетонному тенісному столі в краватці і в костюмі, бо він не встигає переодітися з одного заходу на інший, але має бути взяти участь у всіх заходах, це трохи неприродно. Вибачте за таке порівняння, але це правда. Тому хотів би, щоб коли буду приймати рішення, це було зважене рішення, воно ґрунтувалося в тому числі на зустрічах з тими, хто в цьому місті робить важливий внесок в розвиток цього міста, щоб я відчував від них підтримку. Коли я це відчую, я точно прийму рішення кандидувати на посаду міського голови. Дуже дякую. Вибачте, що не так чітко, як би ви хотіли. А скажіть, будь ласка, ви маєте можливість, я так розумію, вибору партій. Одні пропонували, другі, треті пропонували, четверті, п'яті. А що робити нашому меру, коли його партія не йде на вибори? Від кого він піде? Дуже важко мені відповідати за... Поділіться тими партіями, які вам пропонують. Одна з партій йому запропонує. Ну, складне питання, Петро Дмитрович. Я не можу коментувати, бо я... От ще одна мотивація піти до виборця, бо ми спілкуємося в колі певному, так, ось зараз, і телеглядачі будуть бачити результати нашої роботи. Я би хотів, бо виборча кампанія, можливість поспілкуватися безпосередньо з тими людьми, які наповнюють бюджет, і розказати про наші принципи роботи. Бо дуже погано, коли люди зневірилися в усьому і говорять, що все плохо і всі однакові. Це найгірше, бо треба деколи людям показати і альтернативу якусь, і піти до них роз'яснити, що ж відбувається і куди ми йдемо. В іншому випадку буде зневіра, а як буде зневіра, не буде довіри, ми нічого не зможемо зробити. Ми не зможемо змінюватись. Бо одна із причин, коли я спілкуюся з платниками податків, вони говорять, кажуть, чому не сповна сплачуєш податок? Ти ж в цьому місці теж би користав з тих грошей, які надійдуть до бюджету. Він каже, бо все рівно розкрадуть. І от оце, знаєте, от треба оцю зневіру побороти. От основна мотив. Все інше. А може не варто пропагувати свої досягнення, бо виборці можуть сказати, якщо він такий хороший забезпечує виконання планів, то нафіг його брати з податкової, хай сидять далі виконують ті задачі. Ну, якщо вони так скажуть, дякую за таку довіру.
Дякую. Справа в тому, що ми намагаємося, справді, чому я навів такі яскраві приклади з нашої роботи, щоб розуміли, що ми відпрацьовуємо в тих, хто максимально велику суму ухиляється від сплати податків. Ми відпрацьовуємо в першу чергу тих, бо є дрібні підприємці, яким важко. І зрозуміло, що сьогодні резерви є, але треба відпрацювати тих, хто найбільше мінімізує. Я знаю, де в місті Чернівці знаходяться ще величезні кошти в руках кількох осіб. Але там я, на жаль, сам ради не дам. І коли ми будемо детально обговорювати на одній з наступних прес-конференцій ту історію, я покажу свої листи до міського голови, де я просив і до голови обласної адміністрації їхньої допомоги у вирішенні цих питань. Тому що однієї податкової недостатньо в роботі. Там потрібні всі рівномірно, з рівним навантаженням, щоб працювали, тоді буде ще кращий результат, бо разом ми можемо більше. Я не хочу сказати, що вони просто дійсно говорили, що міський голова, наприклад, пряма мова, ну, бюджет все рівно наповнюється. Вони виконуються? Виконуються. Але при цьому резерви є завжди. А скажіть, будь ласка, ви на колегії, до речі, ці пропозиції давали свої, щодо збільшення надходжень бюджету. До вас дослухались? Ну, сподіваюся. В роботі. Михайло Михайлович, якщо будете балотуватися, все ж таки підете у відпустку на... Так. Цим і хотів би відрізнятися від того, хто сьогодні займає пост міського голови. Бо наскільки я прочитав із Фейсбуку, міський голова провів відпустку свою у Болгарії. Його право, він мав право на відпочинок. Але, будь ласка, у нього є право взяти відпустку за власний рахунок і піти на рівних правах з іншими кандидатами від хати до хати. Або черговий раз ми всі промовчимо, і нічого в цьому страшного не буде, якщо територіальна громада вирішить, що міський голова не зобов'язаний йти у відпустку перед виборами, має справно виконувати свої обов'язки і все, що наскладав на останній місяць перед виборами, зреалізувати. Ну, нічого страшного в цьому теж не буде. Але я особисто, що стосується мене, так. А то вже часу багато є, місяць лише? Візьму відпустку, тому що... Вважаю, що потрібно зустрітися з максимальною можливою кількістю виборців під час виборчої кампанії. А знаходячись в кабінеті, точно це не вийде. Все ж таки, від якої політичної сили, до якої схиляєтесь? Можливо, розкрити секрет уже? Не так багато часу лишилося? Я думаю, що з цього приводу, якщо буде прийнято таке рішення, ми зберемося ще додатково. Дякую за ваше питання. У мене є питання по вашій... конкретній роботі. Тільки що закінчилось підписання там якихось угод між водоканалом і Обленерго. Коли виникло питання, а кому податки платить Обленерго і хто його власники? Чи не Росія? Чи не Росія шантажує зараз Україну, Буковину і Чернівці, маючи власність таку структуру серйозну. Так, платить Обленерго вам податки, чи платить воно Росії? І хто є власником Обленерго? Ні мер не знав, ні той, хто зараз представляє інтерес Обленерго, не хотів відповідати на це питання. Чи сплачує Обленерго до бюджету? Так, сплачує. Чи сповна? Є ще резерви, і як ви знаєте, я на комісії з мобілізації коштів до бюджету, є така створена комісія при обласній державній адміністрації, запропонував проводити засідання цієї комісії не в актовій залі обласної державної адміністрації, а виїздити в райони. Чому? Тому що і своїм колегам по роботі я запропонував створити податковий паспорт кожного населеного пункту. Над цим ми працюємо по кожній вулиці у місті Чернівці і формуємо такий податковий паспорт. І просимо спокійно сприймати платників податків цю акцію, бо це звірка поки що того, як звітують суб'єкти підприємницької діяльності і реального стану справ для того, щоб ми могли актуальні зміни вносити до законодавства. Але чому я так далеко зайшов і розказав? Тому що на цих зустрічах з сільськими головами по району, на засіданні комісії з мобілізації коштів до бюджету, я навів простий приклад.
Мабуть, і ви це часто бачили. От є територія, на території ростуть дерева. І дуже часто навіть ті суб'єкти, які не зобов'язані платити податок за землю, ну, погоджуються все ж таки на згідно з тимчасовим договором платити за цю територію податок за землю. При цьому йдуть поруч лінії електропередач. І є так звана охоронна зона. Тут є стовпи. Під стовпами земля відведена під трансформаторами, і вони за неї сплачують. А під лініями електропередач нічого не платиться. От тут ми можемо разом більше. І органи місцевого самоврядування, і податкова, і обленерго.